пропагування методів військово-патріотичного виховання у наведеній класифікації науково обґрунтовано спирається на загальновизнану психологію і педагогіці теорію діяльності, що враховує специфіку військово-патріотичного виховання кортингістів в складних сучасних умовах. Крім того, класифікація відбиває новітні досягнення теорії виховання особистості. У загальній багаторічній дискусії науковців і практики щодо групування виховних методів, застосування їх за умов демократизації загальноосвітньої школи. Ураховано тут і тривалі суперечки педагогів, військових, учених щодо механічного перенесення в школу методики військово-патріотичного військового виховання. При створенні приведеної класифікації зроблено наголос на індивідуалізацію військово-патріотичного виховання і самопідготовки кортингістів до призовного віку, до військової служби в складних сучасних умовах. Адже в майбутньому Збройні Сили України будуть професійною армією, для якої самовиховання, самопідготовка до призовної молоді має основоположне значення, оскільки закладують найнадійніший фундамент для їхньої майбутньої професійної діяльності. Разом з тим зауважимо, що розглянута в загальних рисах класифікація методів військово-патріотичного виховання учнів кортингістів старших класів не є сталою, незмінною. По-перше, вона, як і будь-яка інша класифікація, динамічна, зручна для наукового аналізу методів у різних аспектах, для визначення закономірності їх групування, виявлення загальних специфічних суттєвих і випадкових особливостей, що проявляються в процесі їх застосування в загальноосвітніх навчальних закладах. По-друге, за реалізацію умов педагогічного процесу наведена класифікація має постійно змінюватися, вдосконалюватись, розвиватися, оскільки методи військово-патріотичного виховання перебувають у складній і суперечливій єдності. По-третє, розвиток встановлення існуючої системи методів багато в чому залежить від змін, які відбуваються в житті нашого суспільства і українській державі, від нової мети і завдань військово-патріотичного виховання, що виникають на кожному етапі розвитку загальноосвітньої школи, позашкільних виховних закладів, Збройних сил України та їх формувань. По-четверте, стан класифікації методів військово-патріотичного виховання залежить від рівня свідомості, моральної, психологічної, технічної, фізичної підготовленості кортингістів старших класів, педагогічної майстерності вчителів фізичної вихователів, викладачів предмета захисту вітчизни, тренерів спортивних секцій кортингів, що працюють з допризовною молоддю в загальноосвітніх навчальних закладах.